Вчора при спробі змінити струм заряду батарейки через DE Cloud помітив, що інвертор перестав заряджати батарейку. Такі проблеми виникли не тільки в мене, а ще й багатьох користувачів. Давайте подивимося, в чому проблема, як це вирішити. Давайте спробуємо змінити струм заряду. Для цього нам потрібно перейти в Battery Setting номер 3. І тут ми можемо, прочитавши команди, знайти такий пункт меню, як Grid Charge Ampere. Якщо, наприклад, я хочу тут щось змінити і натисну Done, то тоді мені система скаже, що у вас треба налаштувати деякі параметри, які в нас з вами не налаштовані. І буде ось такий викидатися аварія. Тобто ви помітите, що в нас буде додаткова така команда. Якщо, наприклад, ми тут виставимо якесь значення, наприклад, це може бути від 60, 70, наприклад, я виставляю 100 і вказую налаштувати. І в моєму випадку команда полетіла і у нас буде встановлено, написано, якщо у вас на українській мові. І після цього DEA повністю перестає заряджати вашу батарейку. І нічого зробити віддалено неможливо. Якщо ж ви все ж таки відправили зміни і ви виставили в додатковому меню якісь відсотки, то єдиний варіант, як заново запустити зарядку, треба зайти в налаштування, зайти в Battery Setting, вимкнути Grid Charge, підтвердити і потім зайти ще раз і ввімкнути. І тільки після цього у вас піде зарядка. Я написав китайцям про цю проблему на форум в WhatsApp-групу DEA International і надіслав їм фотографію своєї старої прошивки. У мене була прошивка C37B, C37E я встановлював, і було MCU2 прошивка 4388. В даному випадку китайці мені оновили прошивку, і вона стала 382, це головна, і встановили MCU2 4389. Після цього з'явилися нові пункти в меню. Давайте подивимося, розповім, що тут за що відповідає. З'явився додатковий пункт Solar Supply Only, тобто наш інвертор може працювати без під'єднання до мережі. Потім, якщо перейдемо в наступне меню, то тут додалося дуже багато пунктів. Давайте я вам зараз про них буду розповідати. У нас додалося BAT Supply Grid Cutoff і Enable Grid Start Value. І додалося додатково відсоток Gen Charge Stop і Grid Charge Stop. Давайте розповім, як це працює. Давайте перейдемо в налаштування Time of Use. Тут також у нас виникли нові зміни. У нас додався рядок генератору, і ми можемо виставити до якого проценту цей генератор буде заряджати нашу систему. Нагадую, що для того, щоб вимкнути Time of Use, нам потрібно не тільки зняти галочку і підтвердити. Бо якщо ми зараз перейдемо сюди і зайдемо в Time of Use, то система автоматично його знову ввімкне. Для того, щоб це вимкнути, нам потрібно перейти в Work Mode і зняти галочку Grid Peak Shaving. Що це таке? Це такий алгоритм, який не дозволяє вам брати з мережі більше, ніж те, що ви встановили. Наприклад, у вас відний автомат дуже маленький, або мережа в даному випадку не витримує. Зараз, так як в нас велике відключення і напруга просідає. Для того, щоб у вас не вимикався автомат або не вимикалась DEA, ви можете зробити тут, наприклад, 4 кВт або там 3 кВт, і система буде розуміти, що більше, ніж ця потужність не буде братися з мережі. Давайте вимкнемо тут, і в нас є додатковий ще режим в Advanced Function Gen Peak Shaving. Це теж система, яка дозволяє нам не навантажувати генератор більше, ніж те, що ми з вами налаштуємо. Тільки після того, як ми знімемо дві галочки ось тут і ось в
цьому меню. Тільки після цього ми зможемо вимкнути режим Time of Use. Давайте перевіримо. Заходимо сюди і бачите, він вимкнений. Якщо, наприклад, я включу Grid Peak Shaving і заново зайдемо в Time of Use, то через деякий час у нас знов появиться галочка. Тобто, щоб вимкнути, нам потрібно обов'язково вимкнути Peak Shaving в мережі і в генераторі. Тоді ми можемо це вимикати. Після того, як ми вимкнули Time of Use, давайте подивимося і розберемося, як буде працювати наша система. Наша система буде працювати наступним чином. Якщо в нас є мережа, то інвертор буде заряджати нашу батарейку до 100%, не дивлячись на вказівки, які в нас тут є. Тобто, якщо ви хочете, щоб батарея була повністю заряджена, ми можемо просто вимкнути Time of Use, і мережа буде постійно заряджати нашу батарейку. Але тут з'явилися ще додаткові функції. Давайте я спробую вам пояснити, як це працює. Якщо ми натиснемо кнопку Enable Grid Start Value, зверніть, будь ласка, увагу на це віконце. Якщо в нас тут встановлено якесь значення, наприклад, 80%, то при включеному Time of Use у нас інвертор не буде живитися від мережі, навіть якщо нам потрібна буде додаткова енергія. Він буде брати все від батарейки. Давайте подивимось, тут є ще одна функція. Це Battery Supply Grid Cutoff. Як це працює, як я це можу пояснити. Якщо ми виставимо цю функцію ось так от, то при відсотку батареї вище за цей, у нас повністю відключиться вхідна напруга. Ось тут буде горіти значок AC. Якщо ви натиснете на значок стовпа, то тут буде написано напруга, частота, але інвертор буде малювати ось так, як зараз тут малює, що нема мережі. І він буде споживати енергію тільки з батареї. Давайте розберемось, коли він включить цю мережу. Він її включить тоді, коли в нас відсоток, наприклад, ось тут, дійде до значення, наприклад, 85%. І коли в нас в цей часовий період буде показано, що мережа вимкнута, хоча вона є, буде світитися значок AC, то тільки при досяганні цього відсотку, тільки тоді інвертор підключить нашу мережу. Для чого це, можливо, потрібно? Наприклад, зараз у нас є проблеми з напругами, і коли в нас реле всередині DEI відключено, то у нас буде видаватися та напруга, яку ви встановили, наприклад, 232 вольти. А якщо в нас на вході буде 180 або 190 вольт, то інвертор використовує цю мережу як опорну і підмішує сюди трошки більше вольт, і таким чином у вас ваша мережа в квартирі або в будинку буде погана. Вона буде така сама, як на вході. Але якщо ми включимо цю функцію, ми розуміємо, що в нас заряд батареї буде вищий, ніж вказано в цьому відсотку, то тоді наш інвертор не буде дивитися на опорну напругу, яка в нас є тут, наприклад, 190 вольт або 150 вольт, в деяких випадках буває у людей, а буде тримати постійно ту напругу, яку ви встановили. І тільки тоді, коли батарейка підійшла по розрядці до того значення, яке ви встановили, тільки тоді буде підключення мережа зовнішня, і тільки тоді буде знижена напруга на виході до тої, яка у вас є на вході. Я вважаю, що, можливо, в нас це зараз дуже актуально, але це треба пробувати. Це версія прошивки зовсім нова. Якщо ви напишете на підтримку DEI і ви зможете їм попросити їх, щоб вони вам встановили ось таку версію,
це 382 43 89, то тоді ви будете користуватися цими функціями. І вам можна буде змінювати струм через додаток. Якщо у вас прошивки старі, наприклад, в мене на 6-й версії однофазній DEI було 37 Е і 4388, коли я намагався щось змінити, це приводило до того, що інвертор повністю у нас блокувався. Тому, в принципі, цю функцію мені не потрібно, тому що в мене є гарна мережа і вона не просідає до нижче, ніж 215 вольт. Що по Time of Use я хотів би вам сказати. Як працює ось цей відсоток? Якщо в нас, наприклад, є ось такий відсоток, який вказаний в нас тут. Наприклад, цей же часовий період з 13 до 17, 85% на мережі, і від генератора, наприклад, ми виставимо відсоток, наприклад, 75, ось так, то як буде працювати система? Наш акумулятор буде розряджатися, і коли ми дойдемо до ось цього відсотка старт генератора, ось він, це за генератор відповідає, це за мережу. Якщо в нас відсоток буде нижче, ніж 50%, то тоді подається сигнал. Якщо є у нас Gen Signal, у нас з'являється значок на екрані генератора і буде заряджати генератором до тих пір, поки в нас не досягне ось цього значення в цей часовий діапазон. Якщо в нас досягнули цього значення, сигнал з генератора знімається і повторно генератор ввімкнеться тоді, коли у нас буде знов-таки 50%. Ви це можете виставити будь-як, як вам зручно. Якщо в нас ще один умови для включення генератора є те, що в нас не повинно бути мережі. Тільки тоді генератор запускає наш інвертор. Ну, давайте я спробую це продемонструвати. У нас зараз відсоток батареї 62%. Ми вмикаємо 50, ми ставимо 62, 63 і дивимося, що зараз буде. У нас буде замкнутий контакт всередині DEI, і в нас з'явиться тут значок генератора. Ось він з'явився, і в нас система хоче вмикати генератор. Виключиться генератор тоді, коли у нас або з'явиться світло, або в нас дійде відсоток до 75, якщо ми були в цьому діапазоні. Якщо ви хочете працювати, як це було раніше, тобто без всіх цих додаткових налаштувань, то ми можемо просто тут вимкнути ці параметри і підтвердити. Тоді ми будемо працювати, як це було раніше, тобто по Time of Use, але бачите, тут додалося додаткове меню.